Вікторія з дитинства інвалід з вадами зору. У 6 місяців лікарі поставили їй діагноз катаракта очей. Згодом у дівчини помітили розрив сітківки на правому оці. Лікарі зробили 5 операцій, але око так і не зберегли. Тому зараз має другу групу інвалідності. Для людей, в яких немає фінансів на аби проплатити ці обслідування, я думаю, що ця акція дуже важлива, особливо для таких, як ми, для інвалідів, для людей, які взагалі нічого не бачать, які не мають можливості проплатити ці аналізи. Іван також прийшов на обслідування. Він тут вже не вперше. Проблеми із зором розпочалися також у дитинстві. В ранньому возрасті робили операцію. І зараз я це вже звернувся, думаю, проконсультуватися, що ми маємо на даний час. Який в мене стан зір, трошки, бачу, ходю сам. Не так, щоб бистро, бачу дорогу. І світло теж. У лікарні імені Мечникова пройшла акція для людей з вадами зору. Вона до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Провели її спільно з обласною офтальмологічною лікарнею безкоштовно. Це здорово, що медики можуть за счет своєго времени, робочого времени, уделяти внимание пацієнту. Поэтому это в общем-то, назовите это как хотите, может быть, в какой-то степени даже определенный героизм. Почему? Потому что сейчас мало кто уже может просто уделить ближнему и человеку обычному. Внимание і тим більше оказати якусь определену услугу. До лікарні приїхало майже півсотні людей зі всієї області. Вони мали можливість пройти не тільки офтальмолога, а й інших спеціалістів – хірурга, кардіолога, стоматолога. Таку акцію проводять вже 8-й рік поспіль. Микита Доброславський, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».